Фонд Слово і Кропка. А також наше читання ПЛ, Представляють Казки народів світу Брати. Грім, Столик на Крисі, Золотий Осел і Кийок з мішка. Читає Артем Щіпець. Жив собі колись кравець. Було в нього троє синів і одна коза. Але вони добре її годували і щодня гонили пасти, бо лише її молоком і харчувалися. Сини пасли її по черзі. Якось найстарший з тих загнав козу на кладовище, де між могилами росла гарна соковита трава, і пустив пастися. Надвечір, коли вже було час повертатися додому, він і питає козу: Ну, як, кізонько, напаслася? А козай відповідає. Я найситіша з усіх кіз. Листочок в мене вже б не вліз». ліс То ходім додому, сказав хлопець. Він узяв козу на мотузку, завів до хліва і прив'язав до ясел. Ну як? спитав кравець. Коза не голодна? Та де я там? Так напаслася, що в неї листочок вже б не вліз, відповів син. Але батько захотів сам упевнитись, що коза не голодна. Пішов він до хліва, погладив козу по голові та й питає: Ну, як, кізонько, напаслася? А, а козай відповідає. Де мені було напастись? Я по могилках стрибала, ні листочка не жувала. Ме... Ме... Он, як її пасли. вигукнув кравець. Вибіг з хліва та й каже синові: Ти, брехун, сказав, що коза напаслася, а вона ні листочка в роті не мала. З пересердя він схопив зі стіни аршин, набив ним сина і прогнав його з дому. Другого дня настала черга середньому синові пасти козу. Він побачив під живоплотом місце, де росла гарна соковита трава, і погнав козу туди. Вона спасла геть усю траву. Настав вечір, час було вертатися додому. От хлопець і питає козу. Ну, як, кізонько, напаслася? А коза відповідає. Я найситіша з усіх кіз, листочок в мене вже б не вліз». Ну, то ходімо додому, сказав хлопець. Він узяв козу на мотузку, завів до хліва і прив'язав до ясел. Ну як? спитав кравець. Коза не голодна? Та де там? Так напаслася, що в неї листочок вже б не вліз, відповів син. Але батько захотів сам упевнитись, що коза не голодна. Пішов він до хліва та й питає: Ну, як, кізонько, напаслася? А коза відповідає. Де мені було напастись? По могилках я стрибала, ні листочка не жувала. М -м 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 -м. Ах ти ж поганцю. крикнув кравець. Мориш голодом бідолашну худобину, що всіх нас годує. Він вибіг з хліва, схопив аршин, набив ним сина і прогнав його з дому. Тепер надійшла черга третьому синові пасти козу. Ну, в мене коза не буде голодна, подумав хлопець. Він знайшов на вигоні густі кущі з зеленим листям і погнав козу до них. А надвечір, коли вже час було вертатися додому, спитав її: Ну як, кізонько? Напаслася? А коза відповідає. Я найситіша з усіх кіз, листочок в мене вже б не вліз. Ме. То ходім додому, сказав хлопець. Він завів козу до хліва і прив'язав до ясел. Ну як? спитав кравець. Коза не голодна. Та де там? Так напаслася, що в неї листочок вже б не вліз, відповів син. Але кравець не повірив йому, пішов сам до хліва та й питає козу. Ну як, кізонько, напаслася? А козай відповідає. Де мені було напастись? Я по могилках стрибала, ні листочка не жувала. Ме, ме. Отже брехунський синок. крикнув кравець. І цей такий самий розгільдяй, як і ті двоє. Ну, більше ви не будете в мене шити в дурні. Розгніваний, він кинувся до хати й так уперіщив хлопця ршиним по спині, що той утік, куди очі бачать. Тепер кравець залишився сам з козою. Другого ранку він зайшов до хліва, погладив козу та й каже: Ходи, моя кізонько, я тебе сам пожену пасти. Він узяв козу за мотузку і вивів на луку під кущі лози. А, ко, а козі, що треба? Нарешті ти схочу напасешся, сказав кривець і залишив там козу до вечора. А ввечері прийшов та й питає: Ну, як, кізенько, напаслася? Коза відповідає. Я найситіша з усіх кіз, листочок у мене. Вже б не вліз. М -м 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 -м. Ну, то ходім, сказав кравець. Він завів козу до хліва і прив'язав до ясел. А коли виходив з хліва, то ще раз обернувся і сказав: Нарешті ти хоч зараз напаслася, а коза знов своєї. Де мені було напастись? Я по могилках стрибала, ні листочка не жувала. Як почув кравець таке, то аж отетерів, тепер він збагнув, що дарма вигнав тому своїх синів. Ну, стривай же, невдячна скотино, крикнув він. Я тебе не тільки вижену з дому, а так накажу, що ти більше на очі мені не покажешся чесним кравцям. Він швиденько побіг до хати, приніс бритву, намилив козі голову і виголив її так, що вона стала, як долоня. Тоді схопив зі стіни аршин, хотів ним полатати козів боки, але передумав Забагато козі честі бити її аршином. Він склав удвічі мотузку, так угрів козу, що вона навскоки дременула від нього в поле. Дуже сумно. Було кравцеві сидіти в хаті, він залюбки покликав би своїх синів назад. Але ніхто не знав, куди вони подалися. А тим часом найстарший син пішов у науку до столяра. Вчився він пильно і невтомно. А як опанував своє ремесло, то захотів трохи помандрувати по світі. На прощання столяр подарував йому столика. На вигляд бив... Звичайнісінький дерев'яний столик, але він мав чарівну здатність. Досить було його розкласти і сказати столику накрийся!». як виміттю вкривався чистою скатертиною, на ній з'являлися тарілка, ніж, виделка і миски з вареним і печеним, скільки місця вистачало. Навіть вино мерехтіло у великому бокалі, аж серце мліло. Зрадів Столярчук і подумав собі: Більше мені в житті нічого й не треба. Він носив того столика з собою по світі і не журився, чи йому траплявся добрий заїзд, чи поганий, чи взагалі був заїзд, чи його не було. Схоче, бувало, той не йде до заїзду, а розташується десь серед поля, серед лісу або на лузі, скине з за плечей столика, розкладе його і скаже Столику накрися. І столик дасть йому все, чого душа бажає. Довго він блукав по світі і, нарешті, вирішив повернутися до свого батька. Той, певне, вже пересердився, подумав хлопець, а ще як побачить його столик, той зовсім подобрішає. Вийшло так, що дорогою додому він завернув увечері до заїзду, де було повно гостей. Вони привітали його та й кажуть. Сідай, повечеряєш із нами. А то навряд чи так пізно розживешся на щось у господаря. Та ні, що я вас об'їдатиму, відповів Столярчук. Краще будьте моїми гістьми. Гості засміялися, подумали, що хлопець жартує. А він розіклав свого столика серед кімнати та й каже, Столику накрися. І відразу на столику з'явилися наїдки, такі смачні, що господареві заїзду й не снилося. Їхній запак залоскотав гостям в ніздрі. Пригощайтеся, любі друзі, сказав Столярчук. Гостей не довелося просити двічі. Як побачили вони ті наїдки, то зразу посідали до столика, взяли виделки та й ножі і заходили їсти. А найдивовижніше було те. Що, коли якась миска порожніла, відразу на її місце знов являлася повна. Господар заїзду стояв осторонь і думав, такого кухаря й мені не завадило б мати. Стоярчук та його гості бенкетували до пізньої ночі. Нарешті всі пішли спати. Хлопець також ліг, а свого чарівного столика поставив під стіну. А господар від заїзду все не дає спокою думка як би його загарбати з собі столярчукове добро. І ось він згадав, що в нього в коморі є столик, такий самісінький на вигляд, як цей. Він узяв його звідти і поміняв на чарівного столика. Вранці столярчук заплатив за нічліг, закинув за плечі столика, не здогадавши, що його поміняли, і пішов далі. О півдні був уже у батька. Той зустрів його дуже радісно. Ну, синку, чого ти навчився? спитав батько. Я став тату столяром, відповів син. Добре ремесло, мовив батько. А що ти приніс зі своїх мандрів? Найкращий мій скарб, тату, цей столик. Батько оглянув столика з усіх боків. Це ніякий не скарб, сину. А просто старий, погано зроблений столик. Але він сам накривається, відповів син. Коли я його розкладу і скажу, щоб він накрився, на ньому відразу ж з'являється найкращі наїдки і таке вино, що аж серце мліє. Скличте, тату, наших родичів і приятелів, хай хоч раз наїдяться і нап'ються як слід, бо цей столик здатен усіх нагодувати. Коли родичі зійшлися, хлопець розклав столика серед хати і сказав Столику, накрийся! Та столик ані ворухнеться, стоїть собі порожній, як кожен стіл, що не розуміє людської мови. Бідолашний столярчук, зрозумів, що йому, підмінили його скарб. Дуже йому було соромно, що він виявився в очах родичів брехуном, а ті посміялися з нього і повернулися додому голодні і ненапоєні. Після цього батько взявся знов кравцювати, а син найнявся на роботу до столяра. Другий син пішов у науку до мельника. Коли він опанував своє ремесло, мельник і каже йому Ти був добрим челядником. За це я подарую тобі осла. Цей осел не такий, як усі. Він не тягне воза й не переносить мішків. То що ж він робить? спитав пчелядник. Сипле золото, відповів мельник. Постав його на розстелену скатертину і скажи глиб риб, золото сип. Тоді осел тріпне гривою, махне хвостом, і з нього посиплеться не порох, як звичайно, в ослів, а золоті монети. Та піть тільки лишиться визбирати їх зі скатертини. Чолятник подякував Мельникові і подався у світ. Коли йому треба було грошей, він стелив скатертину, ставив на неї осла й казав йому Глиб, риб, золото сип. Тоді осел стріпував гривою, махав хвостом, і з нього дощем сипалися золоті монети, лишалося їх тільки визбирати. Хоч би де опинявся челядник, він завжди мав усього досталь. Ніяка ціна його не лякала, бо в нього завжди був повний гаманець. Довгенько він мандрував так по світі, а тоді й думає собі: треба відвідати батька. Як я прийду додому з золотим ослом, батько забуде свій гнів і добре мене прийме. Трапилось так, що він зупинився в тому самому заїзді, де його братові підмінили столика. Він вів за собою на мотузці осла. А коли господар заїзду хотів узяти в нього осла й прив'язати в стайні, челядник сказав Не турбуйтеся, я свого ослика сам заведу до стайні і сам прив'яжу, бо мені треба знати, де він стоїть. Господаря здивували його слова, і він подумав, такий гість, що сам доглядає свого осла, не витратить багато грошей на їжу. Та коли челядник поліз до кишені, витяг два золотих. І сказав, щоб йому подали щось смачне. В господаря очі полізли на лоба. Він заметушився і виставив перед ним усе, що міг роздобути. Після вечері гість запитав, скільки він ще має доплатити. Чому б не взяти з такого багатія вдвічі? подумав господар і сказав, що гість винен іще два золотих. Хлопець знов поліз рукою до кишені, але гроші в нього саме закінчилися. Почекайте хвилину, пане господарю. Мовив він, я піду по гроші. Хлопець вийшов на двір, але прихопив із собою скатертину. Господар не знав, що й думати. Дуже йому було цікаво, де ж його гість братиме гроші. Він подався на зирці за хлопцем, але той замкнув двері у стані зсередини на засув. Довелося господареві підглядати крізь щілину. А хлопець розстелив скатертину, поставив на неї осла та й каже: Глиб, глиб, золото сип. Осел стріпнув гривою, махнув хвостом, і з нього дощем посипалися золоті монети. Ото чудасія!» – сказав до себе господар. Та з нього щире золото сиплеться. Такий гаманець і мені знадобився б. Гість відрахував господарів те, що той з нього запросив, і ліг спати. А господар нишком подався до стайні, забрав свого золотого осла, а на його місце прив'язав звичайного. Рано вранці челядник узяв осла і пішов собі далі. Він думав, що той його золотий осел. О півдні він був уже в батька. Той зрадів, побачивши сина, і прийняв його дуже ласкаво. Ну, ким ти став, сину? спитав він. Мельником, тату. Відповів хлопець. А що ти приніс зі своїх мандрів? Нічого, тільки осла привів. Ослів і в нас вистачає, сказав батько. Краще б ти привів козу. Я знаю, відповів син. Але мій осел не простий, а золотий. Коли я скажу йому глиб, риб, золотосип, він натрусить повну скатертину золотих монет. Скличте родичів, тату. Я всіх їх зроблю багатими. Оце мені подобається, сказав кравець. Тепер я відпочину на старість не сидітиму день і ніч з голкою. Він скликав родичів, а коли ті зібралися, син попросив їх розступитися, розстелив посеред хати скатертину і привів осла. Тепер дивіться, мовив він і гукнув ослові. Глиб рип, золото сип. Та осел ні гривою ні стріпнув, ні хвостом не махнув. Стояв собі, як кожен осел, бо ні про яке золото й гадки не мав. Бідолашний хлопець зажурився, бо зрозумів, що його обдурили. Він вибачився перед родичами, а їм довелося вертатися додому такими самими бідними, як вони й були. Кравець знов узявся за голку, а хлопець нанявся до сусіднього мельника. Третій брат пішов о науку до токаря. То було не таке просте ремесло, то й учитися йому довелося найдовше. Брати написали йому в листі, як господар заїзду обдурив їх останнього вечора перед поверненням додому, забрав у них чарівного столика і золотого ослика. Коли хлопець опанував токарське ремесло і захотів вирушити у світ, майстер сказав йому Ти був добрим челядником, і я за це дарую тобі торбу. А в торбі схований кийок. Торбу я візьму, вона знадобиться в дорозі, мовив хлопець. Але навіщо мені кийок? Тільки зайвий тягар носити. А я тобі поясню, відповів майстер, коли тебе хтось скривдить, ти тільки скажи ану, з торби, києчку. Кийок зразу й вискочить і почне так жваво танцювати по спині кривдника, що той тиждень не зможе ані встати, ані ворухнутися, і не перестане, поки ти не скажеш. «А ну, в торбу, києчку. Хлопець подякував майстрові, закинув торбу за плече, пішов у світ. І коли хтось дорогою присікувався до нього, він казав ну, з торби києчку. Кийок миттю вискакував з торби і лупцював напасника, а як їх було кілька, то всіх за чергою кого по курці, кого по камзолі, не чекаючи, поки вони роздягнуться. І так швидко, що не встигне котрийсь отямитись, як Кийок уже знов танцює по ньому. І ось одного вечора молодий Токр зайшов до того заїзду, де обдорили його братів. Він поклав торбу перед собою на стіл. І почав розповідати про всілякі дивовижні історії, яких набачився під час своїх мандрів. Так, чого тільки не буває на світі. І чарівний столик, що сам накривається, і золотий осел, і ще багато всього. І це добрі речі, я б сам від них не відмовився, але їх не можна навіть порівняти зі скарбом, який я заробив і ношу з собою в торбі. Господар заїзду нашорошив. Вуха. Що воно думає таке в тій торбі? Мабуть, діаманти не інакше. А коли так, то він їх легко здобуде, як здобув столика й осла. Не дармо ж кажуть, що Бог трійцю любить. Коли настала пора лягати спати, гість простягся на лаві й поклав торбу під голову замість подушки. Господар трохи почекав, а як йому вдалося, що їсть давно вже спить глибоким сном? Підійшов до лави і тихо, обережно почав витягати з під нього торбу, щоб забрати її, а замість неї підкласти іншу. Та молодий токар тільки й чекав на це. Коли господар, гадаючи, що торба вже в його в руках, наостанці смикнув її, а хлопець крикнув: Ану, з торби, києчко. Кийок миттю вискочив з торби та й ну гуляти по господареві, так, як тільки він умів. Той закричав. Але чим дужче він кричав, тим завзятіше лупцював його києчок. Так він танцював у його споспині, по спині, аж поки господар упав додолу ні живий, ні мертвий. Тоді токар сказав Коли ти не віддаси чарівного столика й золотого осла, києчок знов піде танцювати по тобі. О, ні. озвався господар кволим голосом. Я все віддам. Нехай тільки те прокляте чертовиння знов залізе в торбу. Ну, добре, сказав хлопець, я пожалію тебе. Але як ще когось обдуриш, буде тобі непереливки. І він гукнув Ану, в торбу, києчку, і києчок угомувався. А вранці молодий токар узяв торбу чарівного столика та золотого осла і пішов до батька. Кравець зрадів, коли побачив сина, і також спитав його, чого він навчився на чужині. Я став токарем, тату, відповів син. Гарне ремесло, мовив батько. А що ти приніс із мандрів? Дуже вартісний здобуток, тату, відповів син. Кийка в торбі». Що? перепитав батько. Кийка. Хіба його варто було нести? Та ж кийка можна виробати з кожної гілляки. Можна, але не такого, тату, бо коли я скажу. Ану, сторби, києчку, він вискакує і починає гамселити того, хто мене скривдив, і не спиниться, поки кривдник не впаде додолу і не попросить заглянутись на нього. Бачите, цей києчок допоміг мені відібрати чарівного столика і золотого осла, який злодійкуватий господаря заїзду вкрав у братів. Ану, покличте їх сюди, а ще запросіть усіх родичів. Я хочу, щоб вони наїлися напилися як слід, та додому пішли не порожні, а з повними кишенями золотих. Старий кравець боявся повірити в те, що почув, але запросив до себе знов родичів. Молодий токар розстелив посеред хати скатертину, привів золотого осла та й каже братові: Ану, брате, поговори з ним. І той брат, що вивчився на мельника, сказав ослові. Глиб риб, золотосип. І відразу на скатертину дощем посипалися золоті монети. Осел не переставав трусити їх з себе, аж поки всі набрали собі золота стільки, що більше й не подужали б понести. Потім токар приніс столика і сказав другому братові Ану, брате, поговори з ним. І тільки Ностоляр вимовив столику накрийся, як на ньому з'явилося повно найсмачніших страв. Такого розкішного обіду кравець з роду не мав у своєму домі. Родичі просиділи в нього до самого вечора. Всі були задоволені. Старий кравець замкнув голку і нитки, аршина й наперсток у шафу, і відтоді жив зі своїми синами в радості й достатку. А що ж сталося з козою, через яку кравець вигнав з дому синів? Зараз почуєте дуже. Козі було соромно за свою лису голову. Тому вона забігла в лисячу нору і забилася в самий куток. Лис повернувся з полювання додому, а назустріч йому з темряви блищать двоє великих зелених очей. Він злякався і втік звідти. Недовго він пробіг, як зустрів ведмедя. Побачив ведмідь, який лис наляканий, та й питає його. Що з тобою, брате лисе? Що тебе так налякало? Ох, брате ведмедю! У мою нору забрався такий лютий звір, і коли я хотів залізти туди, втупив у мене свої палаючі очі, відповів лис. Ми його зараз виженемо, сказав ведмідь. Підійшов він до Лисової нори зазирнув у неї. Та як побачив великі палаючі очі, той сам злякався. Він не захотів зв'язуватися з тим страшним звіром і накивав п'ятами. Біг він, біг та й зустрів бджолу. Вона побачила, що ведмідь чимось стривожений, та й питає, чого ти такий похмурий, ведмедю. Завжди був веселий, а тепер, наче, тебе хто по голові вдарив. Ох, добре тобі жартувати, а в нас біда, відповів ведмідь. У лисову нору забрався страшний звір, з палаючими очима, і ми не можемо з його звідти вигнати. А бджола каже. Шкода мені. Тебе, ведмедю, як вола, Непоказна камашка, якої ви дорогою не помітите. Але я думаю, що зможе вам допомогти. Вона залетіла до Лисової нори, сіла козі на поголену голову І почала так добре її жалити, так боляче, що та замекала, без пам'яті вискочила на двір і помчала світ за очі. І досі ніхто не знає, куди вона побігла.